Добрий день усім шанувальникам хокею. Запрошуємо вас на арену Альтаїр. Тут за декілька хвилин розпочнеться фінальний поєдинок Junior Hockey Cup. Донбас гратиме із Білим Барсом. Так, так, він шайбу цю відбив. Але Донбас продовжує атакувати. І зараз гол! Перша шайба у воротах. Відкриває рахунок Микита Сидоренко. Це його шоста шайба на цьому турнірі. Один на користь Донбаса. Ну і для Сидоренка так, шоста шайба і десяте очко ювілейне. Один з найкращих бомбардирів турніру. До речі, після завершення матчу буде нагороджено не тільки команд-переможниць, а й гравців за амплуа найкращих, тому цей фінал, безумовно, є можливістю. Був небезпечний воріт Микити Терлецького. Відбилися донечани і знову виходять в свою атаку. І друга шайба залітає в ворота. Лежав уже Макар Гамен, безпомічний. Веніамін Трандафілов, 2-0. Йому зробив цю передачу, навіть не передача, це був кидок Сидоренко, і з ним впорався Макар Гамен, але на добиванні добре зіграв. Ні, це Веніамін Трандафілов сам самотужки кидав, і на добивання сам це зробив. Кидок і добивання, але тільки це так вратарі діють. Моменту Білого Барса і... Розмочили рахунок. 1-2. 1-2. Що ж, повертається. Була інтрига і залишалася. 2-0 в першому періоді. Це, звичайно, не перевага в хокеї. Не вдалося Донбасу дотримати цю перевагу до перерви. Дивимося ще раз. Терлецький крючку відбиває. Кидати не дають. Але у підсумку все ж таки кидок відбувається. Там з усіх сил намагалися ключку блокувати гравцеві Білого Барсу, але він зумів закинути. Ну і це Олексій Дахновський. А там ще відкладений штраф. Відкладений штраф, так. Відбувається зараз Білий Барс, виганяє суперника із зони, із шайбою. Те, що шайбою володіє Донбас, допомагає йому швиденько так повернутися. Кидок зі Строкута. Добивання! Гол! 3-1! Садовіков, Станіслав Садовіков повертає Донбас перевагу в дві шайби. І знову здобування Макара Гамена пробивають. Він зробив, що міг. Ну, кидок, ось чому потрібно кидати, як кажуть. Кидати, кидати на ворота. Кидок з острого кута, здавалося б, нічого такого, неочевидно. Але навіть скокові Садовіков шайбу закидає. 3-1. Але те, що залишився він в самотужки на п'ятачку, це, мабуть, провина захисників. Донбасу в зоні суперника. Нема китка. Налаштовується під... кидок. І шайба цей ворота. Кидок є. 4-1. Ну, закрили Макара Ганіна. По-моєму, він там не бачив собі. Не бачив, нічого. Так. Там були гравці, такий трафік. І якісь претензії до воротаря не мають бути. Тому що зараз там два гравці. І ці два гравці були перешкодою для воротаря. І невідпорний кидок від синьої лінії прошиває. Кидок і шайба добивання. Шайба в воротах, 5-1. 5-1. Ця більшість вже дві шайби Донбас закинув. І ще будуть грати хокеїсти Донбасу у більшості. Це Володимир Папуна приймає вітання. Йому шайба як подарунок. Ну, ось відскочила. Тут передачку зробив на Папуну все ж таки в цій ситуації Мельниченко. Так, за воріт. Так, так. Вивів на порожні ворота. Достойно
А ось вони забивають. На 40-й секунді 2-5. Терлецького пробивають. 2-5. Намагається якнайшвидше в гру повернутися. Білий Барс. Закидає шайбу нападник команди Білого Барсу. 17 номер це... Володимир Трошкін. Володимир Трошкін. Так, 17 чи 12, ще раз давай подивимось. Знову кидок. І шайба в воротах. Ну що, пророк помер у Євгенії Брулі. Ні, він живий. Шоста шайба таки є у більшості, закидає Донбас. 6-2. Але шкода хлопця. Четверта шайба. Здобування. Це не є провина голкіпера. Ось тут шайба не перетнула лінію воріт, а тут кидок від синьої лінії і добивання. Є добивання, є взяття воріт. Зараз вже все з Донецька. І зараз є ще... Вигід сам на саму Трандафілова! Це майстерність! Це майстерність цього хлопця. Він робить дубль сьогодні, в сьогоднішньому матчі. І це шоста шайба його на цьому турнірі. Статистика річ корисна. І це усі розуміють. І Веніамін дуже радий цій шайбі. Ну, майстерно зробив це. Однією правою заводить шайбу у ворота. Дуже красивий гол від капітана Донбаса. Зараз повтор цього моменту. Ну ось перемога Донбаса на Junior Hockey Cup. І мить, про яку мріють усі спортсмени, почути via the Champions. По-моєму, навіть байдуже якого рівня турнір, статусу і так далі.